Дякую. Будь ласка, Петро Кузик. Дякую. Кузик Петро, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Власне, я хотів би доповнити попередній виступ Олега Івановича. Ми почули 296 частину 2, це хуліганство скоєне групою осіб. І до того, що перерахував Олег Іванович, я би ще, ну, це якби у вас поради питаю, чи можливо розглянути створення злочинної угрупування. Чому саме так? Тому що отут зараз вашої уваги потребує Віталій Володимирович. Зараз воно виходить, не наче це якась новина, ні звідки взялась група осіб, яка побила киян, в тому числі і депутатів, і таке інше. Насправді, ця бригада, даруйте за цей вислів, тероризувала постійно. Вони з'являлись на забудовах, на демонтажах якихось. Тобто, хтось вирішує силовими методами свої приватні інтереси. Ми самі якби розуміємо, що треба... Ну, в будь-якому випадку питання кваліфікації, воно буде визначено після зібрання відповідних матеріалів впровадження. Дякую, будь ласка, пан Петровець, пан Сиротюк вже виступав, пан Бохняк готується наступний. Шановний доповідачу, в мене питання, яке стосується мого округу, а саме Микільської Слобідки. 7 квітня по вулиці Микільської Слобідки навпроти будинку Полуначальського ТРГ відбулася бійка між жителями і забудовником. Одного з забудовників, який здійснює забудову навпроти коледжу імені Сухомлинського на окрузі. Кілька днів точилося в засобах масової інформації різні версії. Відправив депутатське звернення на Крищенка стосовно розібратися, щоб розібралися з цією ситуацією. До цього часу, от уже в нас фактично місяць пройшов, а внятної відповіді немає стосовно того, хто, що і в зв'язку з чим, на якій підставі бив там людей. В мене особисто до вас прохання, сприймайте це як депутатський запит, взяти під особистий контроль дану справу, тому що кримінальне провадження відкрито за безпосередньо, і там і групи поліцейських були, взяти під особистий контроль і надати відповідь. Я звернуся до вас з офіційним зверненням, що... Добре, дякую. На даний час я не готовий відповісти на ваше питання, тому що воно потребує вивчення. Хочу вам сказати, що у нас в місті Києві на даний час зареєстровано понад 100 тисяч кримінальних проваджень. У нас є деякі з районів місті, які, в яких зареєстровано, це залишок, це не реєстрація, реєстрація значно більше, це залишок кримінальних проваджень лише в органах Національної поліції більше 100 тисяч. У нас є ще ну, значно менша кількість в органах прокуратури, в розслідуванні податкової міліції, там, Служби безпеки. Однак у нас є райони в місті, в яких на даний час залишок кримінальних проваджень більше, ніж в деяких невеликих областях. Я розумію. Дякуємо, розумію. Пану Петровцю. Будь ласка, пан Бохняк. Доброго дня. Бохняк, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У мене до вас таке питання. Декілька місяців тому в Дарницькому районі відбувся дуже прикрий інцидент. Працівника Дарницького Зеленбуду і учасника війни на Сході, перший заступник голови адміністрації наніс досить таки важкі тілесні ушкодження. На сьогоднішній день, звісно, ця справа, київська міська влада, вона не займається цією справою. Міліція довела цю справу до того, що нічого не можемо зробити, тому що нечайно загубились медичні документи в лікарні. Хлопець цей, який побитий, абсолютно кинутий на призволяще, ніякого закону немає стосовно нього, тому що його побив перший заступник, державний чиновник. А на сьогоднішній день цей державний чиновник, він вже є виконуючий обов'язки голови адміністрації, тобто в нашій державі створюються такі умови, що за побиття... Дякую, будь ласка, пан Буділо. Я знаю про це провадження, про те, що там втрачені якісь медичні документи. Я чую перший раз, я цю ситуацію з'ясую. Можна якось з вами контактувати? Так, добре. У мене Михайло Буділо, фракція «Свобода». Я буду радий, якщо ви дуже добре, що ми почули звіт керівника поліції, який, правда, дуже багато нам не сказав, і дуже багато чомусь у нас до нього було запитань. Так само звіт прокурора.
А я б ще хотів почути звіт голови Київської міської державної адміністрації Віталія Володимировича, до вас звертаюся. Чи поставити вам запитання по цій справі, щоб ви дали інформацію? Причому поруч з вами сидить секретар міської ради, керівник апарату КМДА, які, до яких теж є запитання по цій ситуації. І також я хотів підтримати пропозицію Батьківщини фракції з приводу того, щоб ми все ж таки на наступному засіданні Київської міської ради знову заслухали і прокурора, і начальника поліції, і знову все ж таки і вас заслухали, Віталій Володимирович. І поки ми не заслухаємо, не буде вирішена поставлена крапка в цій ситуації, продовження в нормальному режимі роботи Київської міської ради наша фракція не бачить можливим. Дякую. Пане Михайло, я дозволю собі ремарочку, ви згадали. Я хочу вам ще раз наголосити на тому, що мої двері для вас відкриті. Я готовий дати відповідь на всі питання, які вас турбують. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Я вас запрошую. Я прошу всіх колег звернути увагу на те, що Київська міська рада, господарський орган, і в нас величезна кількість питань, які повинні бути вирішені, які ми взяли зобов'язання перед киянами вирішувати. Всі проблеми і те, що зараз відбулося в міській раді, і 21 числа, і сьогоднішній день – це ганьба для цього залу. Я впевнений, що і міський голова, я особисто буду йому в цьому допомагати. Зробимо все на тому, щоб в цьому питанні поставити крапку і більше, щоб такого в Київській міській раді ніколи не повторювалося. Дякую. Пан Діденко, будь ласка. Дякую, Ярослав Діденко. Віталій Володимирович, у мене ще прохання, от користуючись нагодою, є представники правоохоронних органів. У нас ЧП, у нас по центральних районах міста Києва вчора було розвішені об'яви по всіх під'їздах про псевдоорганізацію «Київводоканалсервіс», яка приходить до наших мешканців на замовлення і бере з кожної квартири по 200-500 гривень за прочищення труб каналізаційних. Це по всіх під'їздах Печерського району. Працює автовідповідач. Люди телефонують, замовляють ці роботи. Є представники керівництва Київводоканалу, тут у нас в залі наші колеги-депутати. Тому теж, будь ласка, представників міліції, прокуратуру, прошу долучитися. І окреме доручення, бо так обманювати, така криміногенна ситуація в місті, я такого ще не бачив. Це аферісти напрошуються до наших домівок і якимось 5-гривневим кратом промивають за 500 гривень труби стареньким бабушкам. Тому якщо можна, і прокуратуру. Дякую, пане Ярославу. Потребує відповіді це запитання? Будь ласка, Назаренко, готується пан Попов. Колеги, прошу задавати запитання з тієї теми, яку ми зараз обговорюємо. Будь ласка, Назаренко. Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У мене запитання до пана прокурора. У мене таке питання. Відкрите провадження по 296 статті, яка передбачає запобіжний захід, вручення підозри, то процесуальне запитання. Кому з 65 чоловік вручене повідомлення про підозру? По кому пройшов суд по запобіжному заходу? Кому який запобіжний захід обраний? Чи домашній арешт? Чи кому надіти браслети? Ми були на опізнанні, вказували на конкретних осіб, які вчиняли конкретні дії? Чи проведено відповідно унеможливлення подальше вчинення злочинів даними особами? А загалом я також підтримую вимогу пана Буділова Михайла щодо, крім звіту прокурора і начальника поліції, так само звіт Віталія Володимировича про службову перевірку. Тому що я, як депутат, не можу бути впевненим, що якщо Віталій Володимирович не знає, хто виписує перепис, що прямо в ці хвилини не зайдуть ті самі зелені чоловічки, той самий заступник не випише таку саму перепустку і зараз нас не примусять вчиняти якісь. Дякую, пану Назаренку. Пан Попов, будь ласка, готується пан Васильчук. Я відповім. Значить, на даний час жодного проєкту до сьогоднішнього дня це провадження розслідувалось Шевченківським районним управлінням національної поліції. Процесуальне керівництво здійснила місцева прокуратура номер 10 міста Києва. До неї жодного клопотання, жодного проєкту підозри, підписаного слідчим, не надходило. Будь ласка, пан Попов. Тому підозри не оголошувалися. Денис Попов, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Пане голово, у нас зараз проходить обговорення цього інциденту абсолютно повноважному складі, тобто є представник, керівник поліції Києва, є виконуючий обов'язки прокурора міста, є голова міста і є вся Київрада. Мене дуже дивує ваша реакція. Сьогодні ми всі очікували почути про результати проведеної перевірки та конкретні наслідки і рішення, які були вчинені. Замість цього ми почули пропозицію взяти участь у виставі. Тобто ви зробіть вигляд, що сформували тимчасову комісію слідчу, і зробіть вигляд, що розслідуєте, а ми зробимо вигляд, що ми не знаємо, хто це був і що це буде. Ця позиція обурює. І, шановні колеги депутати, на місці свободівців того дня могли бути будь-хто з вас. І такі виконавські інциденти не мають місця. Це неприпустимо. Я пропоную зробити зараз перерву в розслідуванні. Пане Попов, я дякую вам за позицію, але хочу довести до вашого відома, що там в кулуарах стоять чорнобильці, люди, які глибоко похилого віку, які чекають на виконання наших з вами зобов'язань, які ви в тому числі... Вийдіть, будь ласка, в кулуари і поясніть цим людям, що це спекуляція. Я вимагаю від вас виконання ваших зобов'язань, які всі ми з вами дали виборцям. Дякую, пане Васильчук. Будь ласка, пан Васильчук. Доброго дня, пане прокурор. До мене звернувся громадянин Морозов. 24 травня 2015 року була збита пішохід Різненкова громадського транспорту біля Жуля. 9 червня була відкрита справа Солом'янським рухом МВС України. Слідчим Ткаченко вів цю справу. І своєю... Ну, він так її вів, що фактично через 6 місяців її закрили, але за поданням до суду її відновили. Я хотів би, ну, щоб ви звернули увагу саме на цього слідчого і, зокрема, на його бездіяльність, тому що, ну, і призначити службове розслідування відносно слідчого Ткаченка, повідомити, чи проходив слідчий Ткаченко атестацію, і вказати посаду та звання Ткаченко, яку він займає на сьогодні? Ну, напевне, питання про атестацію і проходження ним служби на даний час, це питання все ж таки для до начальника головного управління національної поліції. Що стосується конкретного кримінального провадження, я би вас просив, з огляду на те, що у нас їх дійсно понад 100 тисяч, щоб не було будь-якої помилки, можливо, письмове звернення, я особисто його прийму з прийому, от, і на це питання ми відповімо. Тому що, що стосується дисциплінарної відповідальності, то це питання теж, напевне, главку національної поліції. І тут питання виникає, чи працює на даний час цей слідчий, тому що значним чином саме слідчий апарат десь наполовину, а в деяких районах і на дві третини оновився. Дякую. Будь ласка, Юлія Ярмоленко, готується пан Михайленко, і будемо пану прокурору дякувати. Я хотіла підтримати дійсно Юлія Ярмоленко, «Солідарність». Я хотіла підтримати конструктив нашої Київради. І в мене як депутата за 3 тижні відсутності сесії зібрались питання, які потребують нагального вирішення мешканцями, яких я представляю. І я б хотіла, щоб дійсно ми не займались популізмом. Якщо дали змогу створити слідчу комісію, яку очолить «Свобода», всім зрозуміло, що ви будете керувати і контролювати дійсно об'єктивність цієї ситуації. Ви можете, маєте право долучати, вирішувати, збирати всі необхідні заходи, здійснювати заходи для того, щоб все це було. Але зараз треба вирішувати питання, які потрібні мешканцям міста Києва. І давайте бути конструктивними. Прошу всіх завершити вже це обговорення, створити робочу групу, і нам так само ви зможете відчитати, що досягли. Я за конструктив, але і за людей, які чекають на ремонти, роботу, матеріальну допомогу і всі решта заходів. Дякую за... Дякую, пані Юля. Пан Михайленко, і будемо підводити риску. Дякую. Михайленко, фракція «Солідарність». Шановні колеги, там дійсно в залі сидять представники товариства «Фронтовик», які вже, я ходив до них, які вже третє засідання просять розглянути їх питання. Там сидять представники «Еліта-центр». Давайте дійсно завершувати і переходити до питань людей. Знаєте, що до мене голова представника і сказав? Хлопці, доставайся.